Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був день, який історія України точно буде пам'ятати. Є позитив від Єврокомісії, рекомендація почати переговори щодо членства нашої держави в ЄС. Це саме те рішення, якого ми очікували. Я дякую тобі, Урсуло, пані президент Європейської комісії, усім твоїм колегам за те, що ви незмінно та щиро завжди вірили та вірите в Україну. Наш народ заслуговує бути в Європейському Союзі разом з усіма вільними народами нашої Європи. І ми все для цього робимо. Я впевнений, що немає альтернативи тому, щоб межі демократичної Європи відповідали межам Європейського Союзу. Бо це і політичний захист для наших спільних цінностей, це і економічна безпека, це і найголовніше, одна з ключових гарантій миру та свободи на континенті. Зараз ми очікуємо рішення Європейської Ради в грудні щодо переговорів. І ми вже підготувалися до цього рішення. Україна свою частину роботи виконує. Це наш топовий пріоритет. Я вдячний усім в нашій державі, хто допомагає цій нашій роботі. Звичайно, вже розуміємо, які наші кроки потрібні далі, щоб рухатись вже після рішення Європейської Ради та наближати ключову мету – сам вступ нашої держави в ЄС. Українська свобода, українські інституції, наш спільний європейський дім ставатимуть тільки сильніше. Сьогодні пані посол ЄС в Україні Катерина Матернова передала мені сам звіт Єврокомісії. Вже відбулись відповідні наради з представниками уряду та Верховної Ради щодо тих законопроєктів та реформ, які в основі нашої трансформації, нашої держави та в основі нашого руху в Євросоюз. І сподіваюся, що Єврокомісія якнайшвидше почне реалізацію своєї частини спільної роботи, оцінку відповідності законодавства України праву Європейського Союзу. Говорив сьогодні з пані президентом Молдови Майєю Санду, привітав її з рішенням Єврокомісії для Молдови. Будемо координувати наші кроки в русі в Європейський Союз. Для України та всієї Європи важливо, щоб Молдова була максимально успішною та стабільною. Допоможемо. Поінформував, до речі, пані президента про наші дії на захист людей на Близькому Сході. Україна допомогла евакуювати вже 36 громадян Молдови із сектору Газу. Врятовано також більше 40 громадян України. Я хочу відзначити зусилля ГУР та МЗС України, які займаються цим питанням. Дякую за це. Говорив також з президенткою Грузії, привітав Грузію з позитивом від Єврокомісії. Ми в Україні щиро підтримуємо Грузію, незалежність Грузії та щиро бажаємо відновлення територіальної цілісності Грузії. Коли ми разом на європейському шляху це реально зробити. Сказав у розмові пані президентці Грузії про громадянина України Михайла Саакашвілі. Його життя має значення і було б правильним проявити гуманність до його долі. Ще один аспект про питання ЄС. Сьогодні я підписав указ про підготовку переговорного процесу з Європейським Союзом. Чіткі пункти, чіткі доручення. Ми підійдемо до очікуваних кроків абсолютно підготовленими. Сьогодні ж відбулись ще кілька міжнародних заходів. Україну відвідав міністр транспорту США, провів зустріч, перемовини. Для України абсолютно вагомий контекст, розвиток нашої інфраструктури, посилення наявних зв'язків зі світом, створення нових, відбудова. Я вдячний пану міністру за розуміння України. Ще одне – розмова з паном прем'єр-міністром Японії. Я подякував Фуміо за допомогу нашій державі, за лідерство Японії у захисті міжнародного права. Обговорили наші подальші кроки і безпекові, і дипломатичні, і економічні. Японія серед тих, хто робить найбільше для підтримки нашої свободи. І це лише один із наших днів. Сила України очевидна, успіхи України в міжнародній роботі та у досягненні наших цілей очевидні, солідарність з Україною відчувається в усіх куточках світу. Завершив цей день спілкуванням зі студентами університетів Мексики,
хлопцями та дівчатами, які щиро цікавляться Україною та бажають знати правду про Україну, про російську війну проти нашої держави. Я вдячний за слова підтримки і дякую за кожне питання, яке було поставлене. Мексика, до речі, була представлена на зустрічі радників щодо формули миру, яка відбулася нещодавно. Євросоюз, Молдова, Грузія, Сполучені Штати, Японія, Мексика. Дякую усім в світі, хто допомагає. Слава усім нашим людям, які б'ються та працюють заради України. Наші воїни, я дякую вам за кожен ваш крок, за вашу силу, яка дозволяє Україні жити. Слава Україні!